Інна потерпала від домашнього насильства 20 років. Зараз вона разом із 5 дітьми живе у притулку для постраждалих. Ми не показуємо обличчя жінки, адже її знаходження тут конфіденційне, аби насильник не знайшов Інну. Від насильника вирватися тяжело. Він же ж не просто так починає жити з чоловіком. Він вибирає собі такого чоловіка, який в основному соціально не захищений. То есть, например, у меня нет родственников, мне не мог к кому обратиться. Я много раз убегала. Я убегала на 2-3 месяца, но я возвращалась назад, потому что мне не было где жить. Вот. Мне негде было там, даже там, переспать. Таких центрів або шелтерів для постраждалих від домашнього насильства в Одесі 2. Один з них муніципальний, інший відкритий громадською організацією. Притулок «Софія» наразі переповнений. Тут знаходяться 8 жінок та 11 їхніх дітей. Одна з постраждалих вагітна. У центрі можна отримати прихисток, а ще юридичну, соціальну та психологічну допомогу. Та головне – підтримку. Женщина, она часто замыкается в своих проблемах. Вот это вот частое безразличие общества, тех же соседей, друзей, родственников, оно именно приглушает возможность женщине освободиться от насильника, от такого образа жизни. И чем больше мы говорим о том, что это не единичное явление, и это ненормально, и с этим нужно что-то делать, тем больше женщина чувствует какую-то поддержку, когда она слышит про то, что есть подобные центры, есть общественные организации, есть телефоны доверия. В Україні від домашнього насильства потерпає 1 800 000 людей. По допомогу звертається лише третина з них. Минулого року кількість подібних звернень збільшилася на 45%. Втім, дані все одно невтішні, кажуть фахівці. Аби кількість звернень збільшувалася, в Україні створили онлайн-щоденник «Мені здається» для постраждалих від домашнього насильства. На сайті люди можуть залишати свої історії абсолютно анонімно та за бажанням отримати правову, соціальну та психологічну допомогу. Майже за тиждень платформу відвідало 11 тисяч користувачів. Близько сотні з них поділилися своїми історіями. Головна наша мета – це справді привернути увагу суспільства, привернути увагу держави до цієї проблеми, що вона має масштаби катастрофи. І чому платформа анонімна? Тому що коли багато тисяч людей залишать свої заявки, ми скажемо державі, ми скажемо суспільству, дивіться, цих людей багато, вони не одинокі. Проблема потребує серйозного вирішення. Також в Україні планують посилити відповідальність за домашнє насильство. До штрафів, громадських робіт та адмінарешту хочуть додати й суспільно-корисні роботи. Оплата за їх виконання перераховуватиметься постраждалій людині. Окрім того, пропонується збільшити і строки притягнення до адмінвідповідальності за домашнє насильство з 3 до 6 місяців. Законопроект має пройти друге читання. Насправді ця створена інфраструктура, вона працює в основному вже з наслідками домашнього насильства. Але ми повинні працювати над попередженням, щоб кривдники розуміли, що вони будуть відповідати, куди звертатися, щоб люди розуміли і більше зверталися. Бо при прийнятті закону, який ефективно реагує, якраз і збільшилась кількість цих звернень. За 2020 рік спеціальним підрозділом Національної поліції «Поліна» зафіксовано понад 208 тисяч скарг за домашнє насильство. Внаслідок цих злочинів 141 людина отримала тяжкі тілесні ушкодження, понад 1000 – легкі побої, 74 – загинули. Якщо ви або ваші знайомі стали жертвою домашнього насильства, звертайтеся до правоохоронців або до міського центру сім'ї, дітей та молоді. Також цілодобово і абсолютно анонімно ви можете звернутися за телефонами гарячих ліній. Олександра Ченкова, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.